Для українців, відомих в усьому світі любителів сала, погані новини. Африканська чума свиней вже перетнула кордони країни. На щастя, криворіжці поки можуть спокійно смажити шашлики зі свинини. У нас безпечно завдяки профілактиці. Днями відбулася спеціальна нарада лікарів ветеринарної медицини, керівників ринків, де продають продукти, міліції, спеціалістів відділу з питань захисту прав споживачів, санепідслужби. К сожалению, ряд областей Украины затронула такая беда, которая называется африканская чума свиней. В городе Кривом Роге таких случаев не зафиксировано. Вот. И наша задача с вами сегодня сделать все для того, чтобы и в дальнейшем город Кривой Рог из этой ситуации вышел благополучно. Ветеринари кажуть, усі криворізькі свині занесені до спеціального реєстру та вакциновані від класичної чуми. Від африканського вірусу поки немає вакцини, але в будь-якому разі у щеплених тварин зміцнюється імунітет, тому вони стійкіші до ураження. Тим більше, що це споріднені віруси. Лікарі наголошують, при перших ознаках хвороби вкрай важливо звернутися до фахівців, а не лікувати тварину народними методами. Тим паче, що господар не завжди може точно встановити діагноз. Хвора тварина насамперед проявляє в'ялість. Вона малоактивна, довго залежується, спостерігається в неї підвищення температури, тобто лихоманка, кашель, блювота. І власник може спостерігати такі червоно-фіолетові плями, які в подальшому перетворюються на ерозії, виразки і вкриваються струпами. Це сигнали, які вам свідчать про те, що треба звернутися до служби ветеринарної медицини. Сам вірус африканської чуми свиней, він видоспецифічний, він властивий, ним хворіють тільки виключно свині. Для людини він не представляє ніякої небезпеки. Але від хворої тварини не можна отримати якісну продукцію. Насамперед, ми ризикуємо отримати харчові токсикоінфекції супутні, тому що ослаблений організм тварини підхоплює і інші захворювання. Найнебезпечніше – купувати м'ясо, від якого може стати зле, на стихійних ринках, зазначають ветеринари. І вкотре закликають громадян не купувати м'ясопродукти на тротуарах та з багажників заїжджих автівок. Адже у цьому випадку не лише не витримується температурний режим зберігання продуктів, а й не проводиться жоден лабораторний аналіз товару. Тож мешканці вживають смаколики на свій ризик. Правоохоронці кажуть, сьогодні спостерігається певна тенденція до зниження кількості осередків стихійної торгівлі, але все ж вона існує і застерігає, така діяльність незаконна. В кодексі України об адміністративних правонарушеннях, це є стаття 160, це нарушення правил торгівлі і торгівля в неустановлених містах. За це, відповідно, составляється протокол, направляється для розслідування для прийняття рішення в суд. В цілому органами внутрішніх справ за 7 місяців можна говорити про те, що ми составили більше 500 протоколів. Пользуясь моментом, хотілося б обратитися до жителів нашого міста, не покупайте, не приобретайте ніякі продукти питання на стихійних, скажімо так, на стихійних ринках або в містах незаконної торгівлі. Є ринки, там, де проходиться спеціальна перевірка, безпечно прийти, приобрести якийсь продукт питання. У відділі з питань захисту прав споживачів також радять бути пильними і бодай вимагати документи на продукти, що купуєте, адже це безпека передусім для вас та вашої родини.